У центрі обслуговування клієнтів ПАТ «Житомиргаз» на Київській 54 споживачам, які зареєструвалися в особистому кабінеті на сайті 104.ua, презентували сувеніри. Таким чином завершують акцію «Дні реєстрації клієнтів», яка почалася у червні. Зараз у нас проводить акція «День реєстрації в особистому кабінеті». Це інноваційна технологія, яка дає можливість нашому споживачу зареєструватися з допомогою мобільного гаджета, комп'ютера або планшета в особистому кабінеті на сайті 104.ua. Що дає нам особистий кабінет? Дає можливість споживачу передавати особисто показники лічильника, також отримувати раніше квитанції. Він може, споживач наш, роздрукувати цю квитанцію, не чекати, коли пошта донесе йому дану квитанцію. Він може передивлятися всі свої показники за попередній період та задавати особисто питання в особистому кабінеті, де йому будуть приходити відповіді. Все це в режимі онлайн. Аби зареєструватися в особистому кабінеті на сайті 104.ua, споживачеві природного газу потрібно вказати номер особового рахунку, суму останнього платежу за газ або номер лічильника природного газу. Так виглядає форма реєстрації в особистому кабінеті. Заповнивши її, нажимаєте «Продовжити» і вам на електронну пошту приходить лист з посиланням для підтвердження реєстрації. На цьому реєстрація завершується. Ви можете побачити, які побутові прилади у вас зареєстровані, які останні показники лічильника ви передавали, які проплати ви робили і так далі. Активним користувачам мобільних гаджетів фахівці рекомендують мобільний додаток 104 Mobile, який можна викачати з інтернет-ресурсу Google Play. Зручний інтерфейс додатку дозволяє налагоджувати зворотній зв'язок із газорозподільною компанією. Також у наших споживачів є чудова можливість зареєструватися на мобільному додатку. Є можливість передавати показники лічильника, є можливість побачити історію показників, також ваші розрахунки за спожитий газ. І є чудова можливість зробити онлайн-оплату. Рекомендую всім нашим споживачам використовувати даний мобільний додаток для того, щоб передавати показники та оплачувати свої рахунки. Щороку кількість споживачів, зареєстрованих в особистому кабінеті, стрімко зростає. У 2017 році їх вже було 68 тисяч. Сьогодні ж переваги особистого кабінету оцінили майже 80 тисяч споживачів природного газу Житомирщини.